Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ні, хунтубери, не забув я про свята. Просто в мене так по життю виходить, що я люблю свята подовжувати. Ви ж не проти. Тож сьогодні про свята, каву, металобрухт і ваву. Навкруги крутиться новина, що Заболоття планує до нас у гості. Числом у 170 тисяч бурятів із конфеті, хлопавками та ракетами десь на китайський Новий рік. Ну так, треба ж подаруночок головному партнеру зробити. А протягом тижня сипалися як з-під рогу достатку повідомлення, що ані НАТО, ані ЄС, ані Штати не збираються влазити у російсько-український конфлікт у разі ескалації бойових дій. І лише здалеку готові показувати кулак. Економічний. А ще хмурити брови. І страшно витріщати очі. Зрозуміло, що їм не хочеться залазити до Третьої світової, тільки ось невдача. Вона вже йде. Нехай поки що і ржаве московське залізяче й не гуркотить асфальтом тихих затишних вуличок їхніх старих міст, де поки що тихо шародять шини лише найекологічніших електромобілів на тлі старих каштанів та в'язів. Але вона вже йде. І зараз питання лише в тому, з якого боку буде Україна. Якщо з боку Заходу, то світ має шанс обійтися невеликим хірургічним втручанням до настання абсцесу. Якщо ж з боку Азіопії, то, на жаль, тут прогнози не дуже. Ми йдемо, вишукувавшись із піснею до великого всесвітнього бадабуму. Тому справи такі, що українська, не найозброєніша, але вмотивована армія, активно роздавала квитки на концерт Кабздона гостям із сонячної Бурятії дуже успішно та удобрювала тими Донецькі степи останні 8 років. А тепер уявіть, коли до цієї завзятості додати купу московського заліза та м'яса, розгорнувши вектор на захід. Повірте, імперія вміє переконувати, через 5, 10, 20 років у разі захоплення більшість українців стануть імперцями під впливом чи то пропаганди, чи переконанням обмеження в їжі, чи засліплені перспективами, світ мав шанс уникнути Третьої світової, коли б слухав і почув мюнхенську промову Путіна, коли б не прогаяв момент посадити на зльоті огрядні роки нафтового достатку цього чарію на 1/6 частині суші. Тоді процес чергового обурення козлооких хоч і стартував, але ще не знайшов належної інерції, а тепер його зупинити буде ох як непросто. І заплатити за це доведеться незрівняно більшу ціну. Але світ перебував у ситій дрімоті і не хотів напружуватися. І не треба нас дурити, що де Кремлю потрібна лише частина України чи кілька областей. Ні. Йому потрібна Україна цілком. Для цементування фундаменту імперської міфології, щоб ніхто не наважувався її заперечувати, щоб ніхто не мав пред'являти права на Україну. І тому мета Москви – поглинути і розчинити – асимілювати, що пред'являти права не було кому. Я, зізнаюся, не дуже розумію здивування наших партнерів. Для них стало одкровенням, що Росія розробляє плани проти України. Вибачте, це відомо було ще давно, що Росія почала розробку буквально через тижні або місяці після Біловезьких угод ще в 1991 році. Трохи дивно, що таке питання чи прозріння трапляються з московими центрами, аналітиками та прогнозистами. Але тут не варто забувати й інші фактори. Якось не забуваємо і про військове лобі. Комусь потрібно продати побільше, комусь потрібні більші бюджети. І ще такий момент, що майже синхронно вийшли матеріали майже однакового змісту у «Вашингтон-Пост» та німецькому «Більді». Ось, думаю, це ж непросто. А з ким у нас розмовляти? Глава МЗСа? Постать не самодостатня? Президент? Вічно зайнятий перебуванням як не в теплій ванні, так у черговій відпустці або ще десь подалі, вдихнувши повним носом речовин та овацій. А зустрічі з послами G7 проводить не глава МЗСа, прем'єр чи сам президент, а головний начальник дуроколів Єрмак. Видно, у такому бардаку з нами розмовляти має сенс тільки в такому форматі. Нашого ваву активно стимулюють до діяльності. Ні, не розумової. Він для неї не призначений. Діяльності кишківником. А ось у який бік він рефлекторно смикнеться, не знаю. Думаю, що цього до кінця не знають і там. Фізіологічні реакції цієї жаби на електричні розряди, що додаються, ще до кінця не вивчені. Загалом, розвиток ситуації може піти і за цим сценарієм. Так само, як може піти за будь-яким іншим. А може бути і взагалі ні по якому не піти. В принципі, додати на тему «Ай, вони нападуть» особливо нічого. Вони вже напали.
більше 300 років тому. Захопити знову зможуть. Контролювати? Навряд чи. Ну добре, давайте подивимось з калькулятором. Нападаючий бік повинен перевершувати оборонні в 5-6 разів для успішного наступу, як цитують підручники «Розумні люди». Таким чином, на яке угруповання розраховує наш ворог зі своїми 175 тисячами рил? 30 тисяч? Так у нас начебто більше. А плюс тероборона? Я думаю, у нас буде трохи більше, і не з таким натовпом їм лізти сюди. Ось чисто арифметично. А плюс мотивація? Ми на своїй землі. І не ми до них прийшли в будинок із Сруським міром. Звичайно, шкода, що наша повсюдна підтримка і тріумфуючий натовп з квітами, обидва у лапках, вже не буде для них сюрпризом. У 14-му можу собі уявити рівень нерозуміння і подальшого розчарування в Кремлі, коли виявилося, що в найросійськомовніших регіонах живуть найзавзятіші русофоби і на чистісінькому російському діалекті пояснюють, що їм тут не раді і треба іти. Взагалі нашим мерзотникам, які на службі у Кремля, різного роду робітничкам культурних центрів та іншим діячам, страждальникам-відроджувачам великої російської культури та інше, я б цій братії премію виписав. Погодьтеся, яка шикарна контррозвідувальна операція вийшла. Настільки масова та успішна операція з введення в оману супротивника за таких матеріальних вкладень. Але наша війна нікуди не пішла. Так само стріляють, так само гинуть, так само армія потребує підтримки, тому що за великими обіцянками при владі все ніяк не доходять руки до необхідного. Пам'ятайте про армію. Намагайтеся допомагати армії. Тільки вона між нами та орками. А у кого зовсім нерви розлютилися, якщо душа не знаходить собі місця, то переведіть 50, 100, 200 або більше гривень, поки ваша жаба не знайде спокійне місце для вашої душі. Роману Доніку, Сержу Марко та багато кому, хто знайде спосіб, як допомогти нашій армії робити 200 ефективніше. А знаєте, що на нулі смакує кожного дня? Подих капіталістичного світу. От, приміром, арабіка. Десь гірко, десь кисло. Аромат часто оманливий та мінливий, але є можливість заробити на нормальний напій та навіть чіз з його кейк. Робуста – то є світ комуняцький. Гірка й чорнюща, що світлоє завдра. Прекрасна тим, що вміст кофеїну має вдвічі більший від арабіки. Так а що ви хотіли? День в гулагу починається рано і, звісно, не з кави. Коли лаптерлянт трохи відсмоктав перші санкції, мальчик Діма Медведєв на йому к'янті битим склом заходе, похмілив сірило і сказав, що каву американо тре називати патріотично, росіяно. Отут мені й когнітивний дисонанс. Кава росіяно не може існувати в принципі. Яка до непорядної мами кава там, де цікавіше смажених жолудів, ніц не заварювали. Вони б ще коктейлі Манхеттен перейменували в Митіщі, а Лонг-Айленд Айс-Ті – в Довгопрудний. Кава може бути в українців, бо ми традиційно ходимо на каву. А запорєбріки традиційно йдуть на. Тож які нові напої з'явилися в цей непростий час? Бандеріано. Хлопці зранку заварили чорну і міцну, перекурили і пішли робити 200. Карателатте. До чорної знайшлися сухі вершки чи згущ. Колдбрю. Коли холодна не тільки кава, а й буряти в рефрижераторі. Східна. Це та, яку волонтери привезли на схід. Цинічна. Це нітро. До балдабойної кави додали цинамону, тобто кориці. Три в одному. Це коли дріще братіям прилітає одразу і за Донецьк, і за Луганськ, і за гюзельки Рим. А що там у здичавілих? Лапте. Шишки соснові просмаження. Фул Сіті, мелена крейда, тирений цукор. Флейд Ред Блю Вайт. Обосрій колор, об який наші хлопці берці витирають. Холопучино. Тирена три в одному, плюс метиловий. Хряппучино. Тирена три в одному, плюс етиловий для ахвіцерів. Чмокка. Десь віджали пакет какао, вирішили гулять по-багатому, бурят крякнув, алергія. І під ваші оплески хіт сезону. Кава Пісіяно. Сестра-близнючка краснодарського чаю
пісні сіротки Асі. Оце нашим ЗСУ виповнилося 30 років. В ідеалі це вік, коли дитину можна лишити у мами і побігти на шопінг або поїхати грати в пейнтбол. Вже 8-й рік пейнтбол у нас. Там якесь незрозуміло, нічто хотіло казати за курорт. Особисто знаю дівчат, для яких шопінг від тушняка до турнікетів, приблуда й оборуда, діти занесли листи та малюнки. Тож для тих, хто не встиг зробити подарунки, продублюю картки в Приватбанку Романа Доніка в першому коментарі до ролика. Від війни втомлюються лише ті, хто її ніколи не бачив. У нас два надпотужних фронти. Одні сильно так на курорті, інші на шопінгу і на зв'язку. Україна – свята мати героїв. Україна – волонтерра. Якось так. Аби ви знали, панство, як ацесіді казяться від нашого волонтерського руху. Вони по своїх чатах пишуть таке. Свідомим опять майки подогнали з Італії, і жрачку чуть ли не з Канади, а мені за 3 роки ніхто даже труси не подарив. Убоге, на чому ти їх носитимеш? Де деморалізація? Війна надовго, навіть якщо триває 6 днів. Війна завжди боляче, ніж вам здається. Вже пішли до школи діти, народжені під час російської агресії. Так, наша сила в єдності. Що є першою ознакою цивілізації? Кульшова кістка, що зрослася у первісної людини. Хтось був поруч. Було небезпечно, важко і лячно, але був хтось, хто не устал від палеоліта. Ми є один в одного. Волонтерів – зі святом. ЗСУ – зі святом. Героям – слава. І кава. Поборемо. До речі, ось і хунтик. В ЄС хочуть заборонити росіянам в'їзд до ЄС. Тож, може, в якості зворотньої відповіді росіянам заборонити виїзд з Рифи? Бережіть себе, ставте вподобайки та підписуйтесь на Пенса. Тисяйте в червону пімпочку внизу під роликом, щоб стала сіренькою, а потім тисяйте дзвоник поруч. За можливості підтримати канал фінансово, надсилайте донати з будь-якої картки і валюти світу. Частину всього прибутку від каналу Пенс направить бійцям на перемогу. Тож перегляд, донат, лайк і коментар – це ваш внесок у перемогу України.